Організували захід Запорізька міська рада, торгово-промислова палата за підтримки Міністерств освіти і науки та захисту довкілля та природних ресурсів України. Стартував форум із дотриманням протиепідемічних заходів. Відвідувачі дотримувались маскового режиму, користувалися санітайзерами. На підлозі у палаці розміщені розмітки про дистанцію. Наскрізним питанням цьогорічного форуму стали кліматичні зміни, як одна з найбільших загроз сучасності. Адаптація міських систем до глобальних змін клімату – це не лише проблема нашого міста. Це глобальна проблема взагалі на всій земній кулі. Температура повітря, що сьогодні по Запоріжжю, вона піднялася десь на 4 градуси за останні 100 років. Клімат змінюється і необхідно вже сьогодні якісь заходи вживати. Це і архітектура, і кількість зелених насаджень, мережі. На цьому екофорумі ми будемо презентувати програму адаптації міста до глобальних змін клімату. На цьому форумі ми підпишемо угоду мерів Запоріжжя 2030. Це європейська угода європейських мерів міст, що підпишуть угоду, де буде мова про те, що місто бере на себе зобов'язання скоротити викиди СО в атмосферу на 30%. На форум завітав тимчасово виконуючий обов'язки голови Державного агентства з ефективності та енергозабезпечення України Костянтин Гура. За останні 5 років більше ніж 6 мільярдів євро було залучено в сектор зеленої енергетики, це енергоефективність плюс відновлювана енергетика. І ми, не дивлячись ні на що, хотіли б залишити цей позитивний тренд. Тому надважливо створювати нові інструменти, і над цим ми працюємо, для того, щоб спрощувати залучення інвестицій. Нам потрібно створити зрозуміле, прозоре законодавство, яке працює для того, щоб ці інвестиції йшли в Україну. І в нас є в Держенергоефективності спільно з Міністерством енергетики і з іншими нашими партнерами є багато ініціатив, про які ми сьогодні і хочемо розповісти. В рамках триденного заходу відбудеться більше 20 подій – конференції, дискусії, лекції, в яких візьмуть участь більше 80 українських та закордонних спікерів. А також упродовж цих днів працюватимуть експозиції екологічних розробок від промислових компаній Запорізького регіону.